Одеська ТЕЦ почала виробляти тепло. За словами віце-мера Одеси Анатолія Орловського, частину боргу «Нафтогазу» погасили у п'ятницю. А вже в суботу теплоцентраль запустили в роботу. Теплоносії подані в усі райони міста. У першу чергу підключають школи, дитсадки та лікарні. Потім тепло направляють до квартир центра міста. Невирішеним залишається лише питання Шкодової гори. З технічної сторони котельня готова для подачі тепла. Справа за фондом держмайна. Есть еще один проблемный объект, это котельная на нефтеперерабатывающем заводе. Завтра будет совещание в фонде Госмайна, куда будет отправлен наш представитель департамента, рассматривается этот вопрос. Хотя дважды уже вице-премьер-министр давал поручение фонду Госмайна решить вопрос о работе этого предприятия в части котельной, которая находится на территории этого предприятия.